Вітаю вас. Це програма «Парламент». Традиційно о цій порі, у п'ятницю, ми щотижня підбиваємо підсумки прожитого тижня. Говоримо сьогодні про російську агресію, реакцію світу та українського парламенту, а також про те, як зупинити агресора. У нашій студії гостями сьогодні є Петро Сабашук, представляє фракцію «Блоку Петра Порошенка», Сергій Кіраль, фракція «Об'єднання «Самопоміч», і Юрій Дерев'янко, позафракційний. Я вітаю вас і дякую за те, що прийшли до нас у студію. Починаємо з головного і починаємо, мабуть, з того, що почався тиждень. Верховна Рада України збиралася на пленарне засідання, бо так треба було відреагувати на події у Маріуполі. І як результат бачимо прийнята заява Верховної Ради України про те, що Росія – країна-агресор. Чи достатньо цієї реакції Верховної Ради України? Що далі? І чи несе це якісь правові наслідки для Росії, для України? Пане Сергій. Я можу... Напевно, сказати про те, що цього тижня, на початку тижня, я перебував у відрядженні, якраз брав участь у засіданні парламентської асамблеї Ради Європи. І зразу ж з прив'язкою до цього рішення Верховної Ради скажу, що дуже важливо, що воно було прийнято, оскільки Верховна Рада відкрито засудила, визнала Росію агресором, засудила ці дії, які відбуваються на Сході. І це допомагало нам, оскільки це рішення, ця постанова була невідкладно перекладена англійською мовою і через працівників секретаріату делегації, постійного представництва, розповсюджена до всіх делегатів ПАРЕ, до голів політичних груп. І в процесі роботи над резолюцією, проектом резолюції, ви знаєте, що в середу була прийнята дуже жорстка резолюція ПАРЕ по Росії. Фактично їх продовжили відміну цих санкцій, відміну повноважень російської делегації, брати участь у голосуванні і в роботі важливих постійних комітетів ПАРЕ. Я вважаю, що це рішення Верховної Ради, воно долучилося і допомагало цій активній роботі і кулуарній, і в роботі в моніторингових комітетах делегатів, представників нашої делегації переконати, власне, світ, переконати представників європейських парламентів, комітетів, зрештою, і ключових доповідачів по цій резолюції, що ми не маємо права, коли в нас відбувається ескалація, коли ми не бачимо прогресу в деескалації і пошуку миру, мирних шляхів вирішення проблеми на Сході України, не маємо права йти на будь-які поступки Росії. Росія нічого, окрім сили і тиску, не розуміє. І ті аргументи, які наводили окремі делегати, навіть доповідач проекту резолюції від Австрії, соціалістів, пан Шенах, наводили, що нам потрібно нібито далі тримати Росію на короткому поводку і забезпечувати діалог і комунікацію, вони абсолютно є безпідставними. І навіть деякі виступи представників російської делегації в самій сесійній залі, вони тільки свідчили про те, що жодного бажання діалогу немає. Йшла тільки брудна критика, пропаганда. Я думаю, що абсолютно правильне було рішення потім проголосовано про підтримку санкцій, тому що ми позбавили Росію ще одного міжнародного майданчика для продовження своєї пропагандистської війни проти України. Резолюцію ПАРЕ поговоримо. Пане Юрій, заява Верховної Ради, більш політичне рішення, які наслідки? Ми зараз приймаємо війну. І війна, і захист держави повинен вестись не тільки зброєю, а в тому числі і політичними кроками, і дипломатією. На цьому тижні реакцією Верховної Ради фактично були події в Маріуполі. Але навіть незважаючи на те, що ми мали таку реакцію адекватну на події в Маріуполі, це був дуже важливий і потужний політичний крок, і крок дипломатичний, дипломатичний крок, і про що свідчить цей тиждень, який вже минув. Ми говоримо про те, що сьогодні ми можемо сказати, що ми в цей тиждень отримали важливу таку тактичну перемогу над агресором в дипломатії, в тому, щоб ми могли донести і довести європейцям, що питання безпеки – це не питання України, це питання всієї Європи. І насправді це питання, яке стосується кожного без винятку європейця, навіть того, хто голосував, маючи мандат депутатський в парламентській асамблеї Ради Європи. І
цей крок, який Верховна Рада зробила, вона звичайно зробила з великим запізненням, тому що агресія здійснюється з початку року, з весни, як ви знаєте, і просто ті нелюдські дії, які за допомогою і за підтримки російської зброї, російського агресора почали вчинятися по відношенню до мирних жителів, вони взагалі вийшли за рамки будь-якого сприйняття. От тому ми вважаємо, що цей крок був зроблений правильний, трошки запізнений, але дуже правильний, дуже вчасний, якщо ми говоримо про нашу підтримку нашої делегації в ПАРЄ. От і цей крок дає нам можливість тепер робити певні наступні кроки. Тобто було дуже дійсно смішно і дивно, як Україна вимагає від усіх міжнародних колег визнати агресором Росію, а сама фактично цього кроку не здійснює. Так само ми сьогодні говоримо про санкції, і весь час наполягаємо і дуже радіємо від того, що ті санкції подовжені і так далі. Але насправді визнання країни агресором дає нам додаткові можливості юридичні щодо руху України, української сторони, в тому числі в частині і санкцій. Ми чудово розуміємо, що сьогодні на території України є величезна кількість підприємств, об'єктів власністю Російської Федерації, в тому числі державного сектору економіки. Ми говоримо про те, що ми маємо колосальні збитки по Криму і колосальні збитки по результатам цієї агресії, які можуть сьогодні бути описані, і звернення може відбутися відповідно до судових міжнародних інституцій щодо визнання цих збитків і компенсацій, як наслідок арешту активів тих підприємств, які сьогодні мають власність, де власність є державні підприємства, державні компанії російські. Тобто ми маємо певну можливість зараз для подальших юридичних кроків, в тому числі, крім політичних тих дій, які ми зробили. І я вважаю, що сьогодні і уряд, і Рада національної безпеки повинні дуже активно в цьому напрямку рухатись для того, щоб ми ці кроки починали здійснювати. І це буде тоді зрозуміла така конструктивна, колективна боротьба з агресором по всій Європі. Тому що європейці з свого боку зробили кроки, ми поки що з боку України, поки що ще жодних таких кроків, рішучих, дієвих, які би ми чітко продемонстрували, хоча законодавчо ми забезпечили вже таку можливість. І ви знаєте, ми маємо закон, який дає можливість сьогодні і визнати там підприємство чи суб'єкт господарської діяльності, який фінансує тероризм, і взагалі визнати ту чи іншу терористичну організацію. В першому читанні ми прийняли цей законопроект. А Рада національної безпеки і оборони може запропонувати уряду сьогодні перелік взагалі тих суб'єктів, які причетні до фінансування тероризму. Поки що ми ще за жодних таких не бачили підприємств, щоб ми визнали, як Україна. А в той самий час ми маємо масу інформації, наші спецслужби мають масу інформації щодо того, що відбувається на Донбасі, хто фінансує і в який спосіб передаються туди кошти. І тому нам треба спільно діяти. Саме в такий спосіб. Зрозуміло. Пане Петре, у заяві Верховної Ради України чітко вказано, що Київ теж застосовуватиме санкції, які застосовує Захід. Що це дасть? На що це вплине і як це відобразиться на бюджеті нашої держави? Ну, знаєте, я все-таки вернусь до того, що сказав мій колега. Дійсно, є така пословиця руська: «Лучше поздно, чим ніколи». Чесно говорячи, повинна бути признати країну Росію агресором тоді, коли вона захватила Крим. Тому що по Донецьку вона ще агресор чи не агресор, невідомо. А по Криму це точно агресія була, ми сталися без Криму. От. По санкціям, ну, ви розумієте, я депутат Запоріжжя. От. І я скажу, що це дуже-дуже непроста ситуація. Ми маємо вже проблему з Люжмашем. Після санкцій ми будемо мати проблему з Моторсіччю Запорізькою, яка практично працювала на Росію, де працює біля 1000 чоловік. Ми будемо мати більше проблем. Ми вже маємо проблеми з МПО Фрунзе. І сьогодні держава, ну ми говоримо держава, всі ми повинні подумати про компенсацію колективам, які сьогодні остануться без роботи. Це дуже серйозно. Тому що говорити про те, що ми зараз загрузимо воєнними заказами, там будемо розвивати космічну отру, це все трошки так би смішно. То сьогодні треба чітко сказати, що в бюджет треба заложити гроші для компенсації виплати заробітної плати тих підприємств, які сьогодні будуть зупинені. І це в першу чергу треба. От є військовий бюджет. Якщо ми хочемо, щоб у нас середині країни було все нормально, у нас не були люди голодні і не було голодних бунтів, а так і може бути, то треба залежити компенсації. Не можна підприємства, які працювали сьогодні на Росію, оставити сам на сам. Тому що ринки воєнної техніки вони на Заході не знайдуть. Я розумію про молочну продукцію, я розумію про все. Але треба наш практично весь ППК працював на Росію. І сьогодні саме головне, я думаю, що як Верховна Рада повинна сказати Кабміну, давайте заложимо новий бюджет, який ми будемо коректувати в лютому, компенсації колективам і порахуємо, скільки
І чесно говоря, і чи потягнемо ми ці компенсації, треба теж, ніхто ж не знає, так сказати ля-ля-ля, можна. Взяти гроші, можна. Якщо ті зараз підприємства зупинять свою роботу? Ну вони вже зупинились, вже Ужмаш зупинився, Моторсіч завтра зупиниться, Фронт вже зупинилося, вже 2 місяці не виплачені зарплати, розумієте? Тобто сьогодні я буду думати, що нам Кабмін на новий бюджет повинен сказати, що ми зробили розрахунок тих колектив, які остануться без заробітної плати і без доходів на сім'ю. Це дуже серйозно. І в бюджет повинен бути заложений а воєнне і компенсація. Це обов'язково. Іначе в нас буде взрив. Через 2-3 місяці ми будемо мати велику проблему. І якраз буде велику проблему мати в тих містах, де в сусідстві з Донецьку, тому що весь ВПК знаходиться де? Запорізька, Дніпропетровська, Харківська область. І це буде велика проблема. Нам це дуже серйозно треба подумати. Не сказати а, а треба продумати б. Чи має тоді право народні депутати України, Верховна Рада вимагати від світу, від Заходу впровадження санкцій щодо російських підприємств? Має. Але в Україні... Але в Україні треба було б цю тему думати ще рік назад, коли розраховувався бюджет. І в тому бюджеті, який ми по свистку голосували, там обов'язково вже були повинні бути компенсації. Я хочу сказати, що уряд сьогодні не допрацьовував, він сказав пізно. Но для того, щоб говорити «но», треба зробити, зрозуміти, що це буде стоїти. Треба це знаєте? Це, звісно, правильно, я закінчу. Це абсолютно правильно. Тому що смішно, коли весь світ вводить санкції, а Україна працює на Росію. Але треба розрахувати компенсації. Саме головне для наших людей. Ну, голосування по свистку завжди має негативні наслідки. Тому я повністю погоджуюсь з колегою, що ті наші стратегічні підприємства, стратегічні для України і взагалі для машинно-будівного комплексу, для оборонного комплексу, їх треба рятувати, їх треба підтримувати. І це абсолютно прогнозовані дії стосовно того, що Росія може закрити свої ринки для наших підприємств. Так як вона це робила по іншим підприємствам, просто це більш для них чутливі речі, тому вони це будуть робити в останній момент часу, що вони і зробили. От. Але ми дуже чудово розуміємо, що ми зброєю Росію не подолаємо. І ми чудово розуміємо, що Росія може відійти назад тільки тоді, коли ми колективно, як вся європейська спільнота, натиснемо на Росію по всіх фронтах. От. І в першу чергу це ті фронти, які називаються економічна частина, санкції з боку американців, з боку європейців. І очевидно, що в такий спосіб, не маючи коштів для вирішення своїх внутрішніх проблем, внутрішньоросійських проблем, очевидно, що після цього має задуматись Путін і взагалі вище керівництво, чи варто їм продовжувати далі створювати проблеми і фактично шкоду і Україні, і самим власне росіянам. Тому у нас є тільки один шлях. Це дотриматись, це витримати там півтора року, чи рік, чи 2 роки, скільки нам потрібно буде для того, щоб зробити Росію економічно слабкою, для того, щоб ці санкції, а саме такий вплив вони мають сьогодні на Росію, і так само, як і зниження ціни на нафту, так само, як і знекровлення їхніх бюджетних надходжень, а зараз і різкий спад їхніх резервів, які вони сьогодні мають, ще досить багато. Фактично, у них сьогодні розмір резервів перевищує їхній бюджет. От. І ми розуміємо, що $95, які закладалась нафту в бюджет, і $40-45, які там зараз, ну, $40-50, де зараз нафта коштує, це суттєвий буде удар по бюджету. От. Але в той самий час треба час. Для того, щоб цей час мати, нам треба гуртуватися, нам треба об'єднуватись, робити дуже правильні спільні кроки з нашими партнерами міжнародними, і в такий спосіб боротися за те, щоб наші підприємства, особливо ті, які знаходяться на півдні у нашої держави, в Запорізькій, Дніпропетровській областях, Харківській, машинобудівного комплексу, щоб вони так само не зруйнувались. От. Тому у нас іншого шляху немає. Нам треба гуртуватися, виживати і шукати інші ринки, в тому числі для збуту тієї продукції, яку може виготовляти ті чи інші підприємства. Це час. Не так швидко їх переозброїти, не так швидко зробити нову продукцію. Але це той напрямок, який повинен бути. А як середньостроковий якийсь термін, чи якийсь короткостроковий, так, можливо, це може бути навіть підтримка для того, щоб ми їх не втратили. Економічні санкції б'ють не тільки там по українських підприємствах, а б'ють і по підприємствах інших країн, які співпрацюють з Росією, які теж можуть сказати своє «фе» і страждають від цього. Але, мабуть, ну, в цьому випадку, в цій агресії треба йти на поступки. Я думаю, якщо дозволите, хотів би доповнити, все-таки тут потрібно рухатись з кількома напрямками, напевно, одночасно і дійсно не чекати. Так? З одного боку, зрозуміло, що потрібно зберегти або навіть запровадити якісь соціальні гарантії
через чи центри зайнятості, чи через якісь інші механізми допомогти врегулювати ситуацію з цими підприємствами чи з людьми, то щоб вони не залишилися на вулиці. Але з іншого боку, це знову ж таки вести переговори з нашими міжнародними партнерами. І сьогодні є дуже хороші контакти і з Європейським Союзом, і з Сполученими Штатами, для того, щоб власне ці соціальні гарантії в великій мірі так само і питання, які стосуються чи реструктуризації, чи переорієнтації підприємств на нові ринки. Ну, не секрет, що ми, підписавши відповідні угоди, рухаємося до Європи, і сьогодні ми вже бачимо по показниках, так що експорт і торгові стосунки з європейськими країнами вже переважає над російськими. Тобто, щоб з їхньою допомогою перелаштуватися, налагодити нові виробництва на ці речі. Наприклад, в нашому комітеті, в якому я працюю, промислової політики і підприємництва, у нас, до речі, позиція однозначна. Вона трошки резонує з позицією уряду, який говорить, що нам потрібно цей рік виживати. Ми вважаємо, що нам потрібно якраз цей рік в умовах санкцій, в умовах складної економічної ситуації приділити до формування нової промислової політики в Україні. Тобто визначення пріоритетів, визначення цільових ринків, визначення механізмів підтримки державою, в тому числі розвитку цих пріоритетних галузей. Зрозуміло, ми формуємо ринок загальні відносини для всіх, але маючи відповідні галузі промисловості, машинобудування, там інші, ми повинні все-таки визначати пріоритети і надавати підтримку в їхньому розвитку для того, щоб ми перетворилися з країни все-таки сировинної, до якої ми все більше і більше рухаємося, і в умовах цих санкцій, в тому числі, і це вигідно, звичайно, в тому числі і багатьом нашим міжнародним партнерам, до країни, яка все-таки забезпечує додану вартість і велику частку в своїй промисловості з переробної промисловості. Це потрібно робити. Я думаю, що тут потрібно бути активна позиція Міністерства економічного розвитку, Міністерства закордонних справ, спільна робота. До речі, от ми переконалися в роботі в ПАРЕ делегації. Якщо є спільна робота, якщо є єдність, є результат. Так? Від резолюції, яка мала бути абсолютно проросійською, до резолюції, яка стала в кінцевому результаті проукраїнською. Тому... Добре, ми можемо розуміти, що економічні санкції в дії, бо ми бачимо, як падає економіка Росії. Чи політичні санкції, оці всі політичні рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, чи вони є настільки ефективні, бо бачимо демарш Російської Федерації з ПАРЕ, заяви про те, що до кінця року вони не будуть брати участі, взагалі подумають про те, щоб вийти з Ради Європи. Тобто це такий показ того, що вони ігнорують якісь міжнародні європейські правила. Так вони давно вже їх ігнорують. Вони ж вже... Я про те, чи політична от така діяльність, чи вона ефективна, політичні от такі санкції. Ви знаєте, це дуже важливо, тому що це певні сигнали, певні меседжі, в першу чергу, мешканцям Європи, мешканцям країн Європейського Союзу, де російська пропаганда, я хочу нагадати, є дуже потужною, так, де виділяються і витрачаються мільйони доларів щомісячно на проплачені статті, на різних депутатів і таке інше, щоб формувати певний інформаційний простір. І ми це відчули, перебуваючи. Ну, я вперше був в ПАРЕ, я вперше спілкувався з делегатами. Ми відчули, наскільки роками вже працює російська ця пропагандистська машина, і не тільки в ПАРЕ, не тільки в міжнародних організаціях, але в конкретних країнах. Навіть така фраза була: от ви працюєте тільки здесь, сказано одним з російських представників, а ми працюємо на їхніх територіях. Ну що це означає? Це означає, що ми десь очевидно недоопрацьовуємо, і нам цю роботу потрібно підсилювати в першу чергу на рівні Міністерства закордонних справ, на рівні парламенту, розвитку міжпарламентських стосунків українського парламенту з парламентами тих країн, де ми вже сьогодні бачимо, є відповідно така дуже чітка проросійська позиція. Дуже часто просто немає нормального, адекватного розуміння ситуації. А що ж відбувається в Україні? От, наприклад, виставку, яку проводили з фотографіями реальних подій, реальних історій життя з Донбасу, яку хотіли ми провести в загальному холі ПАРЕ, де би всі делегати змогли ознайомитися, отримати інформацію, чомусь президент ПАРЕ заборонила. Хоча це ж сама виставка проводилася в Європарламенті до цього. Добре, що європейські
консерватори нам дозволили на території свого приміщення делегації це зробити. Але ж це ж також є певна ознака певного такої атмосфери, яка там росіянами вже сформована, яку нам потрібно переламлювати. Тому, повертаючись до цих політичних рішень, час. Я молодий чоловік, хорошо, красиво розказує, але можна і нам чуть-чуть давати час. Кажіть, пане. Ви ж перебивайте, монополію даємо. Перебивати не можна. Часу, пане Петре, як ви вважаєте, чи дипломатія все-таки готові ми перемогти завдяки дипломатії агресора? І от маємо на часі мінські домовленості. Можна я скажу? Все-таки трошки вернуся на того, що сказав мій колега, що Росію зброєю не переможемо. Ну, я не зовсім згоден. У мене є підшефна батарея, яку я курирую, допомагаю їй жити. Ну, от, що сказав один із моїх співробітників, командир взводу розвідки. Говорить, да, перший удар, який був півроку назад, у нас батарея, від батареї не залишилось нічого. А сьогодні, говорить, у нас немає ні одного 200, ми навчились воювати. І саме говорить, то Павлович, не волнуйся, говорить, ми нікого не пустимо. Не так це все просто. Ми підтягнули армію, ми підтягнули. І ми стільки, він говорить, ми стільки перемолимо їм, що їм далі йти не захочеться. Так що не це так страшно, це перше. По-друге, я хотів би, колеги і наші із уряду, не тішити себе ілюзіями. Росія самодостатня. І якщо вона не буде поставляти ні нафту, ні газ, ні дерево, ні ікру в країни Європи, від цього люди в Росії хуже стати не будуть. Просто-напросто їхні багатії стануть трошки біднішими. Це є правда життя. І тому сказати, що от ми нафту зараз опустимо так, та нічого подобного. Давайте прямо скажемо, що Росія – це серйозна економічна розвита країна. Раз. Це офіційна позиція групи ворожа? Ні, це моя позиція, і я говорю так, як я є. Не треба забувати, що Росія за ці часи, за ці 10 років, дуже серйозно підняла своє сільське господарство. Дуже серйозно підняла своє машинобудування за счет того, що заборонили техніку купляти у нас, в Україні, в Білорусі, все остальне. Це серйозна економічна країна. Тому я не хотів би так, що от чекати. Це наші українські 1,5-2 роки почекати. Не треба нічого чекати. По-перше, так, да, я згоден, кстати, з президентом Порошенко, що нам цей рік повинен бути, ми підтягнули дійсно нашу армію. У нас армія з'явилася, якої не було. По-друге, я надіюся, що ті спеціалісти, які з'явилися сьогодні, зможуть нам перейти від великого бізнесу до середнього, малого бізнесу, який є основою кожної країни, який більш є гибкий, який зможе працювати на Європу. І третє, 3-5 років треба нашим великим машинобудівним компаніям, щоб вони переорієнтувалися, і вони, якщо переорієнтуються, то вони переорієнтуються на Африку, на Індію, але не на Європу. Це чесно буде, на Азію, але не забувайте, Африка – це вже весь, це Китай повністю 100%. Да, Індія, Азія, ще існо. Там російський капітал настільки сильні має позиції, що ніхто нас туди не пустить. Добре, в тому випадку я хочу від вас почути от ваше бачення подолання агресора. Як боротися з ним? Це тільки військові дії? Ми стали фронтом, і на цьому треба стояти. Раз. І розуміти, наступати, що він туди... потрібно, чи от, зберігати режим перемир'я і кожного дня отримати звістки з фронту, що ми втратили 5, 7, 10 людей. Я вам відповім. Я думаю, що треба стояти фронтом, то, що ми робимо сьогодні. Чому? Ну, тому що сепаратисти, яких ми сьогодні вбили 100, 200, 600, 700 чоловік, процентів не 99, це наші громадяни. І вони не сепаратисти, їх погнали, дали автомат в руки, йди біжи. І тому я згоден з президентом Порошенко, треба чекати, тому що вбивають не тільки наших солдатів з цієї сторони, не вбивають мирних жителів не тільки з цієї сторони. Ну, кожен сепаратист, який вбитий, це є процентів на 90 і громадянином України. І це також треба думати. І життя того сепаратиста треба теж максимально, щоб він залишився живим. Ну, але сепаратистів підтримує Російська Федерація, яка поставляє зброю. Підтримувати вона підтримує, ну вони то воюють своїми нашими руками. Люди добре, це треба розуміти. Але ми маємо проблеми зараз з 4-ю хвилею мобілізації, тому що українці не бачать шляху, що буде далі. Стоїмо в окопах. Можна я скажу одну хвилину і більше буду мовчати, я товаришу дам. 3 хвилини. Ну, я би сказав, можна 2 анекдоти. Анекдот перший. Зібрався Рузвельт і Сталін, говорить, чий солдат вірніє? Ну, Рузвельт говорить, Джон, ти за родину, за мене побіжиш в пропасть? Він говорить, що, в мене сім'я, діти. Сталін говорить, а ти, говорить, за родину Сталіна побіжиш? Тут солдат, да, і з кликом ура побіжав іскати біжаючу пропасть. Його зловили, говорить, ти чого? А, дуже важливо, в мене сім'я, діти. А ти чого робиш? У мене сім'я, діти. Тому треба піти принцип ізраїльської армії, яка знаходиться весь час в стані війни, і дати можливість заключати контракти людей, які є патріоти, хочуть воювати, готові йти на війну. Але як мінімум 70% армії – це ті, хто тили.
і тим людям, хто боїться і не є патріотом, але дати можливість працювати в тилу. І повинно бути два види контракту. Як люди, не хочу воювати, я патріот, я йду воюю, беру автомат. Я не патріот, але я розумію, що треба виконувати військову повинність, в мене є контракт, я йду займатися тиловою роботою. Так як в Ізраїлі, пробачте. Так воно є. І, чесно говоря, патріотизм, ту ж саме велику вітчизняну війну, який був, заградітні отряди стояли такі, що мама не горюй. Тому, я думаю, це нормально, що є хтось хоче йти воювати, хтось боїться йти воювати, а хтось, наоборот, іде добровільцем, іде. Це все нормально, але треба розділити. І я думаю, що виводи будуть з цього. Була ідея в народних депутатів гроші там брати? Ні. Треба просто розділити, сказати, ти хочеш воювати – іди. Горщики за раненими вичищай, іди туалети чисть, іди техніку ремонтуй, все остальне. Це теж нормальна ситуація. Ну, це має бачення. Я зрозумів. Тут прозвучало багато тез, себе так сказав, і в тому числі дифирамбів на бік нашого агресора щодо її міці. Реальної оцінки. Я вам хочу сказати таке, що якщо би сьогодні ті кроки, які почали здійснювати європейці, американці і міжнародна спільнота, не були болісними для Росії, то вони б не витрачали таку шалену коштів своєї контрпропаганди не тільки на території нашої держави, а на території інших європейських держав, маючи політичні впливи і забезпечуючи, викидуючи величезну кількість грошей. В тому числі зараз, ви знаєте, прозвучала заява про те, що навіть Грецію готова підтримувати Росія для того, щоб Греція, як частина країн в Європейському Союзі, ну, знову ж таки, відстоювали їхні інтереси в тому числі. Якщо б це не було шкідливо і не завдавало такого шаленого економічного удару, то вони б так сильно не переймалися тими речами, про які ми зараз говоримо, про санкції. Якщо ми говоримо про захист, безумовно, треба захищатись. Треба тримати лінію, треба захищатись, треба зміцнювати свою обороноздатність. Тут сумнівів ніяких немає. Але так як це є не однополярні речі, а так як ми розуміємо, що військовий захист – це одна частина нашої роботи, дипломатична робота – друга, захист нашого середовища інформаційного – третя, економічні санкції і посилення цих економічних санкцій – четверте. І хочу сказати, що зверніть увагу на Радянський Союз, свою міцю, який був і це інше, коли нафта довший період часу трималася, ну, скажімо, там, 10 чи 20 доларів за барель, то ця вся міць виявилась не такою великою міцю. Так само і ця міць Росії, яка на перший погляд виглядає такою, вона так само буде зовсім інакшою при наявності цих санкцій і дотриманні довший час цих санкцій. На превеликий жаль, для цього потрібен час. От. І ми сьогодні не можемо сказати, що Росія перетворилася там, в країну з модифікованою економікою, типу там, як Японія, як Корея, як Європа чи Сполучені Штати. Це дуже величезний відсоток ВВП і бюджету формує нафта. Нафта і газ. І нафта упала вже, через 6 місяців переглядається ціна на газ по всім абсолютно міжнародним контрактам. От, 2 місяці вже з яких прийшло. Тому ці жахливі, на точки зору економіки, наслідки для Росії прийдуть ще через 2-4 місяці. І це є дуже важливо. Коли ми говоримо про наші наступні кроки, наші наступні аспекти, то, безумовно, нам треба посилювати наші кроки в частині юридично-міжнародній частині. І те, що ви кажете на рахунок політичних оцих аспектів, це важливо чи не важливо, це мега важливо. Тому що якщо вони самоізолюються, то це не означає, що вони будуть від того кращими. Тобто будь-яка самоізоляція перетворює будь-яку країну тільки в гірший економічний стан як наслідок. От. І те, що сьогодні ми бачимо такі заяви, що вони хочуть вийти із ПАРЄ, хай виходять. Це нас підсилює, міжнародну спільноту підсилює, їх послаблює. От. Це фактично є наше завдання, щоб до агресора ставилися як до агресора, а не до тої країни, яка начебто допомагає громадянському протистоянню в Україні, туди відправляє свої війська, туди підтримує зброєю і знищує фактично наших людей, українців. Немає значення, чи вони під примусом там йдуть воювати, під російським примусом, в першу чергу, чи під примусом злиднів, під примусом грошей. Вона несе біду. І вона несе біду не тільки в Україну, а в тому числі вже починає нести біду і в Росію. Тому до агресора треба ставитися відповідно. Саме з цією метою ми зареєстрували на минулому тижні постанову щодо визнання заяву до Міжнародного кримінального суду. Це депутати від політичної партії «Волі», інші депутати народні, які були співавторами «Батьківщини» і ще інші, які звернулися до Міжнародного кримінального суду щодо визнання статутно Міжнародного кримінального суду в частині тих подій, які відбуваються на території України з весни 2014 року. Тому що там є злочини агресії, злочини протилюдяності, і Міжнародний кримінальний суд в рамках окремого провадження повинен розпочати дослідження, і ви розумієте, що Міжнародний кримінальний суд відкриває кримінальні провадження виключно відносно вищих посадовців
тих держав, які чинили ці злочини. Тому мова йде про те, що Міжнародний кримінальний суд повинен відкрити провадження, незалежний прокурор по вищим посадовим особам Російської Федерації щодо вчинення актів агресії, злочинів агресії, злочинів проти людяності. Це дуже важливий аспект юридичний, в тому числі юридичний аспект дуже важливий, який стосується визнання розміру збитків і доведення оцих розмірів збитків і збитків до того стану, коли ми можемо санкції застосовувати вже по арешту, по конфіскаціях, по інших речах. Це дуже важливий крок. І це, у цьому напрямку так само повинні вести таку саму ефективну роботу, як на цьому тижні в ПАРЄ. За що ми дякуємо нашим колегам-депутатам, які представляли достойну Україну. Все-таки щодо ПАРЄ. Пане Сергію, ви там були і хочеться почути, чи дійсно були торги Російської Федерації і звільнення Надії Савченко. Тобто, ви продовжуєте повноваження, ми звільняємо Савченко. Потім були заяви навпаки. Все-таки резолюція прийнята. Протягом 24 годин звільнити Надію Савченко. Її не звільнено. Що далі? І чи були реально ці торги? Були, звичайно, торги. І торги велися постійно. Ми це бачили і в кулуарах. Були також присутні там і наші одіозні депутати колишньої Верховної Ради, такі як Симоненко, незрозуміло, що він там робив і чому переважно більшість спілкувався з колегою Зюгановим там. Були, наприклад, видно було, що були присутні такі поважні лобісти там з різних країн, які були колишніми делегатами і зараз почесними являються делегатами, які дуже активно про щось в кулуарах спілкувалися з керівниками російської делегації, там такі як Пушков, наприклад, там ще той ж самий Слуцький. Тобто тут якби немає абсолютно жодних сумнівів, що ці торги були. Але, слава Богу, здоровий глузд переміг. І я думаю, що не в останню чергу, власне, через ту злагоджену позицію української делегації, через таку кропітку роботу, до речі, саме постійне представництво навіть визнало, що це вперше... Вони бачать делегацію в такому складі, яка реально працює. Яка реально працює над захистом українських інтересів і доведенням української позиції до всіх інших делегатів. Це дуже важливо. Я думаю, що це той прецедент, який ми повинні цей досвід розповсюдити на нашу роботу українських делегацій в інших, всіх інших міжнародних структурах. Мабуть, ще треба відмітити те, що Юлія Льовочкіна, представник опозиційного блоку, теж проголосувала за резолюцію. Багато було різних дискусій, я знаю, і в інтернеті, і в медії, через її виступ такий досить контроверсійний в залі засідань перед голосуванням резолюції. Вся делегація в повному складі фактично засудила цей виступ, який був проросійським, який, до речі, дав підстави і аргументи російській делегації потім використовувати. Але заради справедливості і об'єктивності варто зазначити, що Юлія Льовочкіна, так само, як і Сергій Соболєв, це два наших представники в постійному найважливішому комітеті ПАРЄ, це моніторинговий комітет. І там вона відпрацювала на п'ятірку, зі слів, знову ж таки, тому що це засідання комітету відбувається в закритому режимі, зі слів колег, абсолютно жорстко стояла на позиції. Тобто ми повинні з цього винести дуже важливий урок, так, що так, тут в нас, в парламенті, наприклад, чи всередині країни, ми можемо там дебатувати, сваритися, звинувачувати. Але коли ми назовні, незалежно, чи ти є опозиція, чи не опозиція, ми повинні, в нас є один ворог, так, це Росія, в нас є один агресор, ми повинні чітку позицію тримати. Я думаю, що Юлія і всі інші делегати це зрозуміють, і на майбутнє ми будемо вже не повторювати тих помилок. І ще коротко по Надії Савченко. 24 години Савченко, так. Рішення не виконано. Це, до речі, була поправка, ініційована Сергієм Власенком, до якої я теж долучився як співавтором. Вона була підтримана відповідним профільним комітетом. І під час голосування я знаю, що за наполяганням нашої делегації вже були здійснені конкретні кроки. Тобто президент ПАРЄ Ан Брасер вже звернулася сьогодні до міністра закордонних справ Лаврова з відповідним зверненням від ПАРЄ щодо звільнення. Тому що російська сторона повинна або звільнити відповідно до цієї резолюції, оскільки є міжнародний імунітет в
Наді Савченко як члена ПАРЕ, або звернутися до ПАРЕ по позбавлення імунітету. Тобто, абсолютно чіткі міжнародні норми і статут ПАРЕ це передбачає. Якщо ж російська сторона відмовляється, вона таким чином порушує статутні документи, які ж сама підписала на добровільних засадах. Тому які можуть бути ще інші аргументи і претензії до чи української делегації, чи до української позиції, чи до інших делегатів, які там підтримують чи дискримінують там ту чи іншу. Будь ласка, виконуйте свої зобов'язання, взяті добровільним чином на себе, виконуйте свої обіцянки, ми готові тоді з вами вести діалог. Хочу нагадати, що ця резолюція дає можливість квітня, потім в основному в червні, перегляд цих санкцій. Тобто, якщо ми побачимо суттєву деескалацію, звільнення Наді Савченко, я думаю, що нам тоді вже значно важче буде переконувати делегатів, і російська сторона отримає більше аргументів в тому, що потрібно продовжити ті чи інші санкції. Зрозуміло. Наступного тижня починається нова сесія Верховної Ради України. Які завдання на неї, пане Петре? Реформи в умовах війни реально робити? І які вони мають бути насамперед? Ну, ви розумієте, я думаю, що вівторок треба в першу чергу роздивитися той закон, який ми не прийняли на цій неділі. Це закон, який відноситься до військово-цивільних адміністрацій, тому що, чесно говоря, я давно товаришую з паном Кіхтенком, саме чуть не дитинства, ми з ним спілкуємося, він ще 2 місяці говорив, що в мене нема повноважень, нічого зробити не можу. Тому оцей закон, який прийняв, тобто закон номер один повинен бути той про військово-цивільні адміністрації, яка дасть можливість вводити тимчасові адміністрації для управління на тих даже територіях, які визволені. Це, ну, я думаю, це закон номер один. Раз. Ну, а по економіці, ви розумієте, я все-таки вернуся все-таки до питання війни. Ну, 10% у нас є ворог проблем, 10% це ворог і той, який йде зі сторони Росії, 90% це в нас є внутрішня проблема. Якщо ми хочемо вивити війну, то треба в саме першу чергу думати про економіку. І всі закони, які сьогодні розглядають, треба яким чином заставити нашу економіку працювати. З одної сторони, якщо працювати, то дати якісь треба давати льготи, а з другої сторони, ми розуміємо, що в бюджеті грошей немає ні копійки. І я звертався до своїх запорізьких колег, бізнесменів, говорю, панове, навіть якусь копійку виховали, давайте зараз напряжемося і видамо всі, які тільки ми можемо, гроші для того, щоб підтримати державу. Це треба розуміння, от, знаєте, є два фронти. Тобто, той фронт, якщо ти не йдеш на війну, бізнесмен, то попробуй максимально підтримати державу, навіть наперед, розуміючи ті питання, які сьогодні є. І це, я думаю, це питання. Питання економіки сьогодні, це питання, мабуть, навіть номер один. Треба, не треба. Війна це зрозуміло, гроші зрозуміло. Але сьогодні економіка, якщо ми економіку не піднімемо за цей рік, то війну ми програємо. Це зрозуміло, тому що, само собою, економіка, то тил, як там в Росії речі, тил, куйот, фронт. А це можуть бути дві паралельні речі, війна і економіка. Тобто я зараз думаю, це все списують на війну. Будь-які реформи не проводяться, тому що війна, всі сили, все йде на війну. Ви розумієте, от принцип, от коли ми бюджет приймали, реформи, ну не можна реформи зробити за 2 місяці, навіть подумати. А перше, кожну реформу, яку треба робити, її треба прорахувати економічно. А що вона дасть? І я розумію, що реформи швидкими не будуть, тому що просто треба розрахунки зробити. На цього ніколи ніхто не робив, на війну списувалося все. Я розумію, що сьогодні є Міністерство економіки, трошки відійшло від війни, яке займається економікою. Є пані Яреська, яка теж, я думаю, займається більше фінансами, ніж війною. Я надіюся, що ці два відомства, вони сьогодні основні, зроблять все, щоб нас працювати, почали працювати, в економіку. Але все-таки було б застереження до пана прем'єр-міністра, не переборщити з викачкою податків, тому що можна і економіку зруйнувати. А це дуже тяжко, я розумію, скільки грошей треба. Пане Юрію, децентралізація цьому сприятиме? Значить, ми маємо зараз 2 підряд тижні сесійних. І ці 2 тижні підряд сесійних, вони починаються з 3-го, фактично, там, до 6-го, до 7-го, і наступний тиждень так само. І попадає під дату 15 лютого. Як ви пам'ятаєте, під час того сліпого голосування за бюджет і за пакет бюджетних законів, ми говорили, що до 15 лютого ми внесемо всі необхідні зміни закон про бюджет. Це надзвичайно важливо зараз. На цьому тижні і на наступному тижні отримати всі проекти бюджетів, змін до законодавства бюджетного, не тільки до закону про бюджет, а й податковий кодекс, в інші кодекси, для того, щоб ми ті підкоригували речі, які були тоді прийняті всліпу. Щоб ми, знову ж таки, 15 лютого не голосували по такій самій процедурі, як було напередодні Нового року. Що серед того пакету дуже важливо, на що треба звернути окрему увагу? Перше, це на те, що ми по трансфертному ціноутворенню
під стенограму отримали норму, Арсеній Петрович Яценюк сказав, що будуть міжнародні світові біржі застосовувати, щоб оподатковувати олігархів по повній програмі, як має бути. А слово «світові» і «міжнародні» випало. Нема цього слова сьогодні в законі. Це означає, що базою оподаткування можуть бути будь-які біржі за рішенням уряду. Тому це треба негайно змінити і цю поправку внести. Мало того, щоб ви розуміли, що це порядка 10-12 мільярдів гривень реальних доходів бюджету. Експорт складає сьогодні по тих позиціях, які раніше були взагалі поза оподаткуванням, біля 500 мільярдів гривень. Друге, ми говоримо про те, що не всі сьогодні державні підприємства проводять тендерні закупівлі. Це обіг ще 100 мільярдів гривень приблизно. Проводять тільки за бюджетні кошти, бюджетні, і ті, які в окремих сферах господарської діяльності. Ми розуміємо сьогодні, що величезна кількість зловживань, непрозорості і все, і фактично підґрунтя для корупції створено в цій сфері в тому числі. Це треба негайно виправити і ці кроки рішуче зробити. Знову ж таки, це мінімум 10-15-20% ефекту від використання бюджетних державних коштів і податків відповідно в бюджет. Це ще 10-12-15 мільярдів. Наступний крок. Це крок, який стосується збереження села. Ми мали величезну нараду з головами сільських селищних рад кілька днів назад стосовно того, що ці зміни, які були впроваджені, вони фактично поховали село. Ми на швидкоруч зуміли там прийняти один закон, 1766, який врятував до прийняття місцевих бюджетів всі сільські селищні ради, щоб вони не могли не закритися, а вижити. Але це не підхід. Ми повинні, якщо ми даємо базу і широту оподаткування на органи місцевого самоврядування, ми повинні дати можливість їм так само оподатковувати інші об'єкти, не тільки нерухомість, не тільки акциз, підакцизні товари, а ті всі інші об'єкти нерухомості, які є в сільській місцевості, так само є. Це лінії електропередач, ті землі, які сьогодні, на які сьогодні ніякого впливу взагалі не мають. Величезний пакет законів ми сьогодні зареєстрували, в тому числі стосовно розширення бази оподаткування для сільських, селищних, місцевих громад, розпорядження ними землею і отримання в бюджеті коштів. Це треба так само робити. Антикорупційне бюро. У нас буксує питання внесення змін до антикорупційного законодавства щодо запуску цього вкрай важливого органу. Так само це те, що має бути на порядку денному на цей тиждень і наступний. І я хочу сказати, що якщо ми не зробимо необхідні зміни зараз до Конституції, до децентралізації реальної, тому що у нас є зараз дві чергові сесії, ця сесія і наступна, то ми не зможемо провести в жовтні, 31 жовтня, повноцінні місцеві вибори уже за новою системою, коли, власне, обласні ради і районні ради формують виконавчі свої органи, коли, власне, вже відбувається система адміністративно-територіальної реформи. І для того, щоб це все здійснилось, ці кроки ми повинні робити на ці ближчі так само пленарні тижні, закладати ці підвалини оцих змін, отримувати хоча б документи у першому читанні, їх розглядати, в тому числі закон про добровільне об'єднання громад, щоб всі громади розуміли, в який спосіб вони будуть рухатись. Це ті кроки, які треба негайно робити вже, для того, щоб і економіку підсилити, і з корупцією боротися, і в той самий час дати базу для того, щоб міські, сільські, селищні ради, органи місцевого самоврядування могли зараз цей перехідний період вижити і розуміти, як вони будуть розвиватися далі. І з чим ми підійдемо до виборів місцевих у жовтні місяці цього року. Розуміло, пане Сергію. Я думаю, що дуже коротко позиція нашої фракції завжди була дуже чіткою і зрозумілою. Україні потрібні радикальні реформи, Україні потрібна боротьба з корупцією. І війна, звичайно, це дуже важливий пріоритет, і в державному бюджеті він відображений найбільшою статтею видатків, але це не повинно бути перешкодою, а скоріше стимулом. Тому що в нас є зовнішній ворог, в нас є внутрішній ворог. Можливо, я говорю банальні речі, але в мене таке враження часом, що деякі наші урядовці до сих пір цього не зрозуміли. І як система, яка існувала за попередні роки і за попередньої влади, сьогодні і далі існує. І ми це сьогодні бачимо, зокрема, по лінії і аграрного міністерства, де сьогодні наш міністр Олексій Павленко дуже жорстку позицію зайняв і розбирається з тими всіма корупційними схемами, де сотні мільйонів гривень вводились, тобто багато кримінальних справ, і на зустрічі з генпрокурором ми цю тему піднімали. І багато-багато речей і інших моментів, зокрема, і в комітеті Єгора Соболєва, представника нашої фракції. На наступний тиждень по лінії нашого комітету, комітету промислової політики і підприємництва, у нас буде кілька законопроєктів, я вважаю, дуже надзвичайно важливих, які повинні дати можливість і спростити життя бізнесу, в першу чергу. Це є закон про дерегуляцію, який нами вже кілька місяців опрацьовується. До речі, ми вигризли фактично його з Міністерства економрозвитку, щоб його не приймати в тому такому швидкому режимі, як ми приймали бюджет в кінці минулого року. Тобто дати нам час його нормально працювати, і сьогодні він більш-менш доопрацьований, змінений,
великій мірі на 60%, але ми сподіваємося, що він дасть реальну дерегуляцію, спрощення, забере деякі бюрократичні перепони, деякі дозвільні речі. І законопроект про ліцензування, який також вже опрацьований, готовий, який наводить порядок в нашій сфері ліцензування. Звичайно, будуть багато інших законопроектів, які скеровані на підтримку, стимулювання розвитку бізнесу. Але все-таки, і це є така принципова позиція нашого комітету з роботи з урядом, ми не повинні думати лише виживання. Так, період складний, так, бюджет військовий, але давайте цей час, ці буремні часи витратимо на те, щоб займатися стратегією, стратегічним плануванням, розробкою політики, індустріальної політики, політики розвитку малого і середнього бізнесу. Такий законопроект у нас також є на опрацюванні про розвиток та державну підтримку малого і середнього бізнесу, щоб ми вже хоча б там з наступних хоча б років почали працювати злагоджено, відповідно до напрацьованої політики і стратегії, а не знову в якийсь там короткий проміжок часу, коли все валиться, все горить, і нам ставлять короткі терміни, давайте от вже щось приймати. Тобто, пане Сергію, все в ваших руках, ви всі народні депутати України, тобто абсолютно. Від вас залежить доля країни на сьогодні. Пане Петре, вам остання відповідь щодо децентралізації. Ви от по Запоріжжі можете судити, там довго жили, працювали. Що це дасть? Все життя практично. Ну, децентралізація влади, так. Да. Але розумієте, є велика проблема. З одної сторони, уряд говорить, ми будемо децентралізація. Але коли я займаюся будівництвом, як заступник голови комітету по будівництву, ми говоримо про те, що давайте ми віддамо те. Місцевим радам говорить, ні, не можна віддавати, як це без нашого контролю. Так ми віддаємо чи не віддаємо? І такі казуси, тобто прем'єр говорить одне, а міністерство, наприклад, інфраструктура говорить, ні, це не можна робити ні в якому разі. І тому я думаю, що ламати треба нам, депутатам. І я хочу з кої історії сторони, все-таки я не перший раз депутат. От, я думаю, що депутати дійсно можуть багато робити, особливо через робочі групи. Ну, міністри міняються часто. Чиновники міняються часто. Ми прийшли на 5 років. Я думаю, що кожен з депутатів повинен зробити, взяти на себе робочу групу про розробки цілої низки законів, які треба відпрацювати в Верховній Раді. Уряду доручати цю тяжку роботу не треба. А в нас, виходить, поки що, ми не встигли вкрутитися. Я думаю, що через рік все буде по-другому. Закони будуть робитися в Верховній Раді на робочих групах. Міністри навчаться і замміністри ходити на ці робочі групи, а не ходити. Ну, сьогодні, чесно, Барія ходить до нас. І хочеться вигнати його, і так буде, мабуть, що ми коли станемо депутатами, буде через рік. Цей рік, ви знаєте, нас немає часу. Я розумію, але ви розумієте, що нормальний закон розробити, це треба мінімум рік. Це я можу сказати, як людина, яка розробляла закони про когенерацію, про теплозабезпечення, все, це мінімум рік. І це треба так актуально робити, щоб він працював. І тому у нас і рік є, і 2, і 3, і 4, і 5. Але якщо це буде в уряді робити, то це буде туфта, пробачте, будь ласка, яка вже є. Насправді, часу у нас не так багато для того, щоб демонструвати реальні зміни, і люди очікують найголовніше. І друге, я погоджуюсь з колегою, що якщо будуть депутати статистами, які просто будуть тиснути на кнопки того, що уряд пропонує, і не будуть наполягати на тому, щоб їхня думка враховувалась, причому конструктивна, то, вибачте, звичайно, тоді можна йти по цьому шляху. Але сьогодні я можу точно сказати, що найгірші ті принципи роботи Верховної Ради минулого скликання поки що, скажімо так, взяли на озброєння в цьому скликанні. А саме що? Уряд щось заштовхує у парламент, ніхто нічого особливо не вникає, всі тиснуть на кнопки, тому що вже війна, вже треба на вчора і так далі. Дійсно, нам треба працювати не так в розвалочку, як сьогодні Верховна Рада працює, ми можемо працювати більш інтенсивно, але це має бути нормальна повноцінна робота з урядовцями в комітетах, згідно регламенту, абсолютно чітко, і тоді ми будемо мати то, про що каже колега. І цей продукт, цей закон, про який він говорить, треба рік, нас буде народжувати через півтора місяці, через 2 місяці, а можливо навіть швидко, в такій спільній роботі. Зрозуміло, я дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з народними депутатами Петро Сабашук, Сергій Кіраль і Юрій Дерев'янко. Дякую за увагу. Зустрінемось наступної п'ятниці у цій же порі. До побачення.